Ми вітаємо вас зі святом. Святом богині і берегині роду. Її величності, мами. Сьогодні ми шануємо тих, хто в нашому залі, і шануємо тих, кого немає поруч з нами, але вони є неньками, мамами наших доньок і синів. 15 травня 2023 року у Жовтневому палаці відбувся концерт до Дня матері в Києві. Мама моя, мамо, рідна моя неньку, ти мене, будь ласка, розбуди раненьку. Обніми мене знову за плечі і до серця мого, хоч на мить притулись. Незламлена з душею журавля летить до краю рідного вона. А сльози мати черпна ріка, а сльози матері – це вранішня роса. За хвилину вже до бою повернусь, ти тільки мене чекай. Біжи, біжи, струмачку, стрімко ставай рікою. Знаю, діти, що таке кібітка. Кохайте, кохай, божевільно кохайте. За них синє небо всім серцем благайте. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. На жаль, не можу бути біля тебе. Ти завжди не одна, та не паливости. Обійму, поцілую тебе. Цілую я кохану мою. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька